Ми маємо гостя в студії, це Сергій Згурець. Вітаю вас, Сергій Згурець, військовий експерт з консалтингової компанії Defense Express. Ми будемо говорити і, зокрема, я знаю Сергія як, напевно, найкращого в Україні експерта щодо озброєнь, щодо того, що Україна має, що Україна мала, як продає. Багато спілкувалися на цю тему. Сьогодні хотілося поговорити, зокрема, про ті озброєння, які залишилися у Криму, які якимось чином там за якихось домовленостей передаються з Криму в Україну, повертаються. Та? Розкажіть, що ви про це знаєте? Там близько 5 кораблів було передано. Ну, от, може, якісь деталі ви більше володієте інформацією? Ну, насправді, думаю, слід поділити озброєння у Криму, відповідно, скажімо так, до яке відноситься до сухопутних військ, до військово-морських сил і до протиповітряної оборони. Повернення відбувалося певний час до загострення ситуації з Російською Федерацією, повернена певна кількість танків, бронетехніки. В яких обсягах приблизно? Це десятки? Я думаю, що, скажімо, це до десятків. Да? Ситуація по кораблям, це лише вчора повернуло там 5 кораблів, з яких бойових 3 і реально боєздатний один. Техніка протиповітряної оборони, яка складається з зенітно-ракетних комплексів і авіації, це найбільш цікавий компонент, як мені видається, з цієї суперечки з Російською Федерацією, тому що фактично це найбільш дорогостоящий компонент, і це той компонент, який безпосередньо впливає на боєздатність будь-якого місця, де ця техніка розташована. В Бельбек у нас утрималось близько 40 літаків, з них, якщо не помиляюсь, 5 були в літаючому стані, потім було заявлено про повернення тих, що можуть прилетіти власними силами, прилетять. Ті, які не можуть це здійснити, будуть передані шляхом транспортування. Але у Бельбеку близько 40, ви кажете, так? Так, але я зараз трошки розширю контекст, тому що Бельбек – це біля Севастополя, правильно? Там у нас одна з точок, де стоять українська авіація, і, зокрема, звідти патрулювалися кордони України. Миргород, Бельбек. А все там правильно. Але цей процес з літаками відбувається дуже повільно, і в мене немає підтвердження, що хоча б один літак був переданий українській стороні. Але найбільш дорогостоящий компонент, компонент, який впливає на боєздатність регіону з точки зору інтересів національної безпеки, чи впливав тоді, коли Крим був ще не окупованим російськими агресорами, це комплекси протиповітряної оборони. У нас було 3 дивізіони, це один дивізіон С-300, точніше два дивізіони С-301, дивізіон БУК. Це комплекси середньої дальності, десь С-300 прикривав наші об'єкти на відстані десь 75 кілометрів від точки стояння, БУК до 30 кілометрів. Найцікавіше те, що, власне, у нас в Україні близько 35 дивізіонів С-300, і всі вони перебувають в достатньо складному технічному стані. А ці дивізіони, які ми поставили до Криму, вони пройшли ремонт і продовження ресурсу на українських оборонних підприємствах. Тобто це було вкладено кошти, і це фактично найбільш боєздатні дивізіони, які ми відремонтували за час незалежності. Це було зроблено 2012 року за часів Соломатіна, і таке враження, що вони були відремонтовані, передані до Криму. І зараз Російська Федерація взагалі їх не збирається повертати. Питання переговорів. Вони про це напряму заявляють, чи як? Так, тому що до минулого тижня тривали переговори з Російською Федерацією, де були представники з нашого Міністерства оборони і представники з Російської Федерації. І обговорювалося все, окрім цих систем протиповітряної оборони. Тому що напряму було заявлено, що ця техніка повертатися не буде. І таке враження, що саме навколо цих комплексів буде в подальшому забезпечуватися система протиповітряної оборони в період окупації Криму російськими агресорами. І я думаю, що в подальшому треба порушувати питання по поверненню цих комплексів на Україну, тому що вони фактично нам потрібні. Тому що посилення протиповітряної оборони залишається надзвичайно важливим питанням, особливо по кордону східному, де розташовані, скажімо так, підрозділи російської армії, і посилення протиповітряної оборони в зоні кордонів з Російською Федерацією є першочерговим завданням на середньострокову перспективу, як мені видається. А коли вони прийшли, ці дивізіони, коли ви кажете за Соломатіна, так?
там вони пройшли ремонт? Так, і в мене просто виникає питання, що вони були відремонтовані і були відправлені до Криму. Чи це було, чи не було це частиною великого плану, мовно кажучи? А коли? От, ну, якщо ви пам'ятаєте, рік до тому там? Чи... Ну, добре, червень 2012 року. Червень 2012 року. Він тоді перестав бути Укроборонпромом, став міністром, здається. Тобто і тоді якраз це відбулося. І тоді і виникало певне питання, що, ну, тобто це у нас на рівні експертному не обговорювалося, виглядає достатньо дивно. Тому що, де-факто, на сьогодні Російська Федерація не має можливостей для ремонту комплексів С-300, тому що у нас залишилося оборонні підприємства, які налагодили цей процес, здійснюють ремонт техніки С-300 для Казахстану, для Білорусі, а російські заводи зараз трохи захлинаються виконанням своїх замовлень, тому що вони заявили про комплекс С-400, він іде дуже повільними темпами, і де-факто у росіян немає чого поставити в Крим, аби його прикривати своїми силами. Так що фактично вони зараз будуть будувати систему протиповітряної оборони на базі українських комплексів. А зараз, виходить, вони захищають, тобто вони використовують протиповітряну оборону, оці С-300, 300 українські для протиповітряної. Так, вони завели комплекси ще ближньої дальності на кшталт там «Панцир». Це такий мобільний комплекс, який трошки слабший, ніж «Бук», який у нас так само український зараз захоплений перебуває в Криму. Тому що один чи? Один дивізіон, це десь три батареї. Насправді у нас близько 15 комплексів «Бук» було, якщо не помиляюсь, точно було 15. Один з них було 16, один пішов в Грузію, 15 залишалось в Україні, і один з 15 був у Криму. І фактично він так само був відремонтований, продовжений ресурс. І нам цей комплекс, ну, дуже потрібен, як мені видається, тому, користуючись нагодою, хочу, скажімо так, знову говорити про те, що керівництво Міністерства оборони або політичне керівництво має постійно піднімати питання про повернення систем протиповітряної оборони для України, тому що це набагато важливіше, ніж танки, важка бронетехніка, там легка бронетехніка чи інші автомобілі, які передаються в Україні. В основному про військово-морський флот говорять, от те, що я бачу в таких публічних. Військово-морський флот так само про це говориться, але повторюсь, тема флоту – це окрема тема, тому що я відчуваю, що після певного протистояння нам доведеться робити нову концепцію реформування Збройних сил, яка передбачатиме дещо інше ставлення до формування військово-морських сил України. Можливо, нам треба відійти від певної гігантоманії, а зробити ставку на певні ракетні катери, оснащені протикорабельними ракетами, і ефективність використання цього флоту буде набагато потужніша, ніж намагання склеїти флот з тих уламків, які ми отримали після розпаду Радянського Союзу і такого дивного поділу з Російською Федерацією. Також от вчора була заява про те, що підводний човен «Запоріжжя», єдиний, який у нас є, не хочуть повертати, хоча він насправді там дуже наближається до металобрухту, якщо я не помиляюсь, його важко навіть. Питання «наближається до металобрухту» – це така категорія, яка достатньо дивна, тому що насправді в човен «Запоріжжя» були вкладені певні кошти. Планувалося, що при наявності торпедного озброєння він може виконувати певні функції. І головна функція цього човна була, можливо, не стільки бойова, як забезпечити тренування надводних сил флоту по підводним човнам. Тому що, коли кораблі виходять в акваторію, то противник використовує підводні човни. А щоб з ними вдало боротися, треба, скажімо, мати навчений персонал. І цей човен фактично міг бути головною функцією для тренування наших протичовнових сил флоту, і надводних, і повітряних. Тому фактично цей корабель нам потрібен у будь-якому стані, я кажу про Запоріжжя, для підвищення вишколу військово-морських сил України. Зараз тут у нас є відео, хочу показати цей підводний човен. Насправді це човен цікавий тим, що він єдиний цього класу, який залишився в бойовому складі у всьому світі, тому що в переважній більшості флотів він знятий, він був в Лівії, в Російській Федерації, але в будь-якому разі, ну, фактично офіцери і командири не зголосилися служити у російській армії, персонал човна, контрактники, які мають коріння в Севастополі, зголосилися служити російській армії. Фактично передавання човна українській стороні навряд чи відбудеться. Я ж
ж друг Саламатін. Так, тобто це якраз Саламатін був ініціатором завершення ремонту. То і вони можуть не віддавати власне Запоріжжя, вони можуть не віддавати, тому що це може допомогти українській армії якось тренуватися. Абсолютно правильно, тому що навіть нам не потрібен підводний човен, який може бути бойовою одиницею, вистрілюючи торпеди по кораблям противника. Нам треба база для тренування, тому що розуміння, як це відбувається, тому що нам доведеться тоді брати в оренду там чи турецькі субмарини використовувати, які в певний час будуть заходити. Ми будемо по ним тренуватися. Ну, створює додаткові, скажімо так, проблеми, яких можна було уникнути за рахунок наявності такого човна. А взагалі, Сергію, скажіть, от як такі питання, ми бачимо, що вже Росія що хоче нам, то віддає, то не віддає, так? Тобто, як такі питання вирішуються, ну, в якомусь міжнародному досвіді? Тобто, чи може Україна подавати в суд, робити якісь активніші дії, так? Ну, тобто, як це вирішується? Ну, мені, насправді, сказати достатньо складно, якщо говорити чесно, тому що фактично була створена двостороння комісія, так? Тобто, але з Російською Федерацією двостороння комісія була і раніше. Якщо ми згадаємо про потіл Чорноморського флоту, то до цього часу у нас за 23 роки не була проведена інвентаризація об'єктів російського флоту, які дислоковані в Україні. Не була проведена кадастр земель, які контролюються Чорноморським флотом чи адміралами Чорноморського флоту. Це не було зроблено за 23 роки, попри те, що правова база існувала. Росіяни просто не хотіли це питання порушувати, воно відкладалося від одного міністра до іншого, від одного президента до іншого. І це, що відбувається зараз, є фактично продовженням цієї політики, де певні нюанси ігноруються. Ми намагаємося, щоб воно було по-чесному, а з російського боку це виходить по-братськи кожного разу. І тому я думаю, що залучити треті сторони важко, тому що прецедентів власне не існує, але в будь-якому разі я думаю, що це можливо, треба заручитися підтримкою якихось потужних юристів, озадачити їх цим завданням і спробувати поставити росіян в рамки. Тому що, як мені видається, зараз потужності Міністерства оборони для цього не вистачає, тому що Міноборони зайнято поки що питанням балансу на кордонах, контролю антитерористичної операції, іншими заходами, де воно здійснює, намагає підвищити боєздатність в цих складних умовах. Ну, але шанс, що все-таки хтось буде залучений, та, для, як третя сторона, ви кажете, що він невеликий чи що? Чи це важко? Я не можу, тому що не знаю. Я кажу про те, що ефект переговорів військових з двох боків або дипломатів з двох боків не дає жодного позитивного результату з наших оцінок. Тому що віддається техніка, яка нам в поганому стані, от, віддаються автомобілі. Шини проколюються, в бензопаки насипається всяка ерунда, щоб, скажімо так, ми топливну систему потім міняли з цими машинами. Тобто віддається таким чином, щоб ми доклали зусиль до відновлення цих зразків. Я думаю, що якщо ми навіть і доб'ємося повернення зенітно-ракетних комплексів, то так само буде зроблено так, що нам доведеться ще рік ці системи відновити. Але ми їх відновимо, якщо ми їх отримаємо, тому що нам ці системи потрібні з огляду на обмежену кількість цих систем на материковій частині. Ну, тобто, кожна сторона хоче залишитись на своїй позиції, а ви не знаєте, можливо, хтось з іноземців вже пропонував своє посередництво? Ну, з точки зору міжнародних структур чи іноземних держав, фактично зараз питання перебуває на більш високому рівні, тобто забезпечити раціональну фінансову допомогу чи технічну допомогу, а ці питання трошки відходять на нижчий план, де з точки зору там чи американських, чи європейських структур це відноситься до зони взаємодії безпосередньо України і Росії. Тобто цей аспект не виноситься як елемент переговорів чи, можливо, тиску на російську сторону. Тут було повідомлення про те, що Кабінет міністрів, це вчорашнє, та виділив більше 5 мільярдів гривень з резервного фонду державного бюджету на підвищення обороноздатності. Зараз його відкриваю. На що саме? Ви знаєте про це? Це буквально вчорашнє? Ну, інформація, я це знаю, насправді, тобто фактично зараз лева частина коштів, тобто яка була з точки зору збирання громадських зусиль, вона йшла на забезпечення першочергових потреб на кшталт там спальники,
тенти, інші речі. Те, що виділяється з резервного фонду, зараз, в принципі, йде на підвищення боєздатності за рахунок, ну, насамперед, потрібне паливо для літаків, да, тобто і паливо для техніки, щоб люди почали їздити і літати. Але просто користуючись нагодою, скажу одну ремарку. Так, дійсно, наші пілоти стали більше літати, але до уваги командування повітряних сил чи до уваги командування Міністерства оборони в цілому, важливо, щоб літаки, командири наших літаків літали на своїх бойових машинах, підвішуючи боєкомплекти, а не спалюючи паливо, літаючи на Л-39. Я вважаю, що це не зовсім раціональний шлях використання палива для підвищення боєздатності військово-повітряних сил. І думаю, що такі нюанси мають бути враховані з точки зору позиції Міністерства оборони чи керівництва Генштабу, аби гроші з держави використовувалися на підвищення боєздатності ефективно, а не фрагментарно. Так що думаю, що ці гроші, детальне використання їх поки що цих 5 мільярдів не можу сказати, але певен, що частина знову піде на пальне. Піде на пальне, так ви вважаєте? Ну, є пальне, є частина зразків техніки, яка може бути прийнята на озброєння і поширене виробництво, тому що, зокрема, наприклад, ми вивели в поля артилерію, яку поставили на кордоні з Російською Федерацією. Росіяни так само вивели артилерію, але артилерія наша насправді сліпа і глуха. Вона не бачить об'єктів противника і не спроможна вести так звану контрбатарейну дуель за рахунок того, що нам потрібні комплекси, які забезпечують швидке виявлення цілі противника. Та й комплекси розроблені, зокрема, комплекс положення 2, який вже півтора року не приймає на озброєння прийнятий, але не починається середнє виробництво, тому що Міністерство оборони триває якась дивна війна з військовою службою правопорядка, яка почала контролювати ці процеси, і вони не можуть почати процес замовлення цих систем у виробників. Тобто артилерія є, а систем контролю за об'єктами ворога немає. І фактично артилерія, яка наша висувається, вона є, ну, власне кажучи, певним чином камікадзе. Тобто фактично, якщо почнеться дуель з російською артилерією, можемо програти. Так само це сигнал для Міністерства оборони, аби воно подивилося, що відбувається у неї з точки зору забезпечення ефективності армії за рахунок закупівлі нових систем озброєння. Якщо частина з цих 5 мільярдів кинути на закупку комплексів звукової розвідки, до яких належить цей комплекс положення 2, то це суттєво підвищить боєздатність нашої артилерії. От коли починався конфлікт у Криму, потім зараз те, що відбувається на сході України, я чула таку думку, що українська армія, українські силовики, зокрема українська армія, не веде активних дій, тому що розуміє, що конфлікт з Росією не подужати. Та? І тому от все це так спокійно. Як на вашу думку, чи скільки, чи можна взагалі давати такі оцінки в військовий час? Та? Якого роду конфлікт може витримати Україна, маючи на озброєнні те, що вона має? Ну, насправді це питання достатньо чутливе. Скажу от такі показники. Якщо б наша армія була боєздатною, чисельність армії нараховувала в межах там цих до 200 тисяч особового складу, вона була навчена, і у нас були заповнені всі резерви, і така ситуація була б у Російській Федерації, то фактично наше завдання військове полягало б утримати російського агресора впродовж 2 місяців. За ці 2 місяці, скажімо так, політичне керівництво мало заручитися підтримкою з боку наших партнерів чи гарантів і використати міжнародний важливий тиск на Росію, аби перевести конфлікт в русло переговорів. Тепер це було теоретичне напрацювання. Реальність така, що наша армія за 2 чи за 4 роки, навіть і більше, скажімо, за 20 років ніхто армію не опікувався, тому що ніхто серйозно не сприймав можливість бойового конфлікту. За останні там 4 роки падіння боєздатності було дуже суттєвим. І фактично дійсно протидіяти російській армії, яка після 2008 року, після конфлікту в Грузії, зробила висновки і почала переоснащення, нам було складно. Але у будь-якому разі, я думаю, що все рівно ми повернемося до того, що нам потрібна система оборони, яка дозволяє протистояти
переважаючому агресору і використати досвід або Фінляндії, або Естонії, які ґрунтують свою оборону на територіальній обороні залученням широких кіл громадськості до цієї системи і суттєво переглянути ті плани реформування, які здійснювались до нині. От сьогодні вже в Чорному морі з'явився ще один військовий корабель, ракетний фрегат «Тейлор». Зокрема, фрегат мав увійти в воду Чорного моря 22 квітня. Місія корабля полягає у демонстрації союзникам по НАТО зусиль США у розвитку взаємодії, переслідуючи загальні цілі в регіоні. До того ж, у Військово-морських силах США зазначили, що такий хід пов'язаний з підтримкою миру і спокою в регіоні. У Чорному морі, нагадаємо, вже перебуває американський есмінець Дональд Кук. Це така психологічна підтримка? В тому числі, тому що насправді це комплекс оснащені, ці кораблі, крім засобів враження, які навряд чи буде використані, вони оснащені великим комплексом систем радіоелектронної боротьби, прослуховування і так інших речей, які, в принципі, дозволяють забезпечити контроль над діями російських військ у Криму. Але я думаю, що цей елемент ми маємо брати до уваги, але не робити ставку лише на закордонну допомогу, тому що цей великий проміжок часу, який показав, що Європа є занадто помільною, а американці таке враження говорять про допомогу нам, але встигають, скажімо так, що дивитися на власні інтереси, то я думаю, що все-таки нам треба повернутися до системи обороноздатності за рахунок власних сил. Це на першому етапі, а на другому етапі все-таки думати про вступ до НАТО як оптимального варіанту більш раціонального використання коштів для гарантування національної небезпеки, тому що нам не хочеться скотитися на варіант мілітаризації держави і всі наші гроші, які дуже мало кинути на збройні сили чи свої структури. Я кажу, нам не потрібні гроші, не потрібна армія, щоб охороняти бідність. Нам просто потрібно якимось чином знайти баланс, і в цьому полягає головний виклик сучасності. От, до речі, Україна, це заява віце-прем'єра Віталія Єреми, те, що Україна сподівається на більш суттєву підтримку Сполучених Штатів у випадку посилення агресії з боку Росії. Це про що ми з вами говоримо. Єрема сказав сьогодні зранку в коментарі журналістам перед засіданням уряду. Він, зокрема, заявив, що Україна сподівається, що у випадку агресії Росії США нас наодинці не залишить. Принаймні, ми сподіваємося, що ця допомога буде більш суттєвою. Ну, тобто, фактично, йдеться про іншими словами про те, що я казав, що попри заяви американців, головного нашого партнера, ми хочемо отримувати від них більше, але розуміємо, що і треба не забувати і про власні можливості. Що нам потрібно більше? Насамперед, я б вимагав, пропонував би. Перше, нам потрібна ефективна розвідувальна інформація по кордонах. Тобто те, що американці мають, але не дають. Ми зараз, за рахунок того, що наші, скажімо так, безпілотні засоби не ефективні, не можемо контролювати повністю на наші кордони на відстані там, хоча б до 100 кілометрів. Нам, можливо, потрібні засоби враження. Це достатньо таке чутливе питання, тому що від деяких експертів на високому рівні, які давали рекомендації, що є пропозиції попросити американців дати нам протикорабельні ракети, типу гарпун. Я думаю, що це навряд чи ми отримаємо. Але у будь-якому разі перелік пропозицій, він напрацьований, і в залежності від ступеню конфронтації, я думаю, що вікно можливості буде розширятися. Але це такий вимушений варіант, який би хотілося мати на увазі, але все-таки більше сподіватися на ефективне використання власних можливостей і на більш чітке використання власних грошей і на більш зрозумілу тактику Міністерства оборони Генерального штабу щодо підвищення боєздатності Збройних сил власними зусиллями, щоб ми не розпрошували кошти і щоб ми не займалися ініціативами, які мали ефективними. От Сергій Зурець, нагадаю, працює в консалтинговій компанії Defense Express. Ви вдвох керуєте, так? Насправді, якщо маєте на увазі вдвох мого колегу Валентина Бадрака, то Валентин займається Центром дослідження армії, конверсії, роззброєння, громадською організацією. Ми займаємося консалтинговими речами і видаємо низку продуктів, які пов'язані з оцінкою оборонно-промислового комплексу або популяризацією нашого
оборонки в очах українських громадян. Так, от я, власне, говорю, ну, про те, що я пам'ятаю, ми з вами ще спілкувалися, коли, я так розумію, ви співпрацювали з Укрспецекспортом колись. Тобто ви як консалтингова компанія надавали консультації. Потім, коли змінилася влада, стало складніше. Скажіть, чи зараз, от пару місяців, вже інша влада, інші люди керують оборонним комплексом? Мені здається, що ваша допомога експертна зараз має бути дуже потрібною. Чи до вас звертаються по допомогу, чи маєте ви взагалі якісь виходи? І от... Так, ми маємо контакти з новим керівництвом Укроборонпрому, ми маємо контакти з спецекспортерами, ми маємо контакти з нашими оборонними заводами, тому що наші контакти ґрунтуються на 20-річному досвіді спілкування з людьми, які нас знають. І тому що оці політичні перетурбації, вони є такі враження постійними, а відносини з людьми є сталим чинником. Ми якраз ґрунтуємо наші контакти на тому, що ми знаємо людей, нас знають люди, ці люди знають, що ми можемо робити, що ми можемо забезпечити. Так що контакти такі є, але зараз так само в Укроборонпромі, у спецекспорті, в інших складових, пов'язаних з оборонкою, так само відбуваються певні процеси, які пов'язані з формуванням або ефективної структури, або формування ефективних команд, які здатні вирішувати нові завдання в кризових умовах. Ну, але от ми говоримо, є у нас Укроборонпром, Укроборон, це був тоді Укрспецекспорт, а це коли ми говоримо про експорт зброї, да? От тоді ви більше там, ну, і ми більше про це з вами говорили, коли спілкувалися. Зараз у нас позаштатна ситуація в країні, і от те, про що ми з вами говоримо останні там 20 хвилин, стосується власне того, що потрібно зараз державі, та як з тими ресурсами, які ми маємо, що як це правильно використовувати. Ви... Насправді процес іде, тому що формально Укроборонпром об'єднує собі 130 оборонних підприємств. І зараз була заява, я за цією заявою є конкретні кроки, я маю, скажімо так, заяву, що нинішнього директора Укроборонпрома пана Терещенко про те, що Укроборонпром буде працювати на оборонку, на оборону нашої держави, і це є основним завданням для усіх підприємств Укроборонпрому. І зараз от наші заводи, на кожному заводі, який починається Укроборонпрому, є ремонтні команди. А так от зараз, от навіть я знаю, відтерміновуються контракти для інозамовників, коли робочі команди з заводу Малишева, там з інших харківських заводів їдуть у війська і ремонтують танки на місцях, тому що за минулого періоду штатна структура змінилася, армія змінилася так, що у військах немає, не залишилося ремонтних команд і ремонтних підрозділів. Війська вийшли в поле, да, і ці проблеми, техніка все рівно ламається, і треба їх швидко ремонтувати. І доки ці штатні структури будуть управлятися, Укроборонпром і його команди працюють у військах, відновлюючи техніку Збройних сил. Це одна складова діяльності. Друга складова – це те, що техніка, зокрема, яка є на базах зберігання підприємств, передається у Збройні сили чи Національну гвардію. Історія про БТР-4 ви знаєте, що 100 БТРів передаються у Національну гвардію, передаються техніка, пропонується передати у війська теж певний зразки техніки, які готові і боєздатні. І третя складова, я думаю, все-таки це пришвидшення серійного виробництва тих озброєнь, які вже готові і стоять на виході. Це комплекси, які підвищують систему зв'язку, покращують. Це комплекси, які спроможні боротися з переговорами противника. Це комплекси РЕБовські і комплекси, які підвищують ефективність артилерії. Це насамперед комплекси звукометричної розвідки. Тобто такі складові, які не зовсім зрозумілі, начебто пересічному громадянину, але вони безпосередньо і кардинально підвищують боєздатність Збройних сил. Це, і тому Укроборонпром, я думаю, зацікавлений, аби ці комплекси пішли у війська, а вже потім вони пішли і на експорт. Так що зараз оцей зв'язок між Укроборонпромом і армією набуває нових ознак, які, в принципі, як мені видається, достатньо позитивні. От нагадаю, що 4 роки тому, в 2010 році, коли президентом став Віктор Янукович, тоді ще був Укрспецекспорт, його переформатували в Укроборонпром і почав ним керувати Дмитро Саламатін. Кілька років керував, потім пішов на міністра оборони. Скажіть, будь ласка, тоді було багато розмов, я нагадаю, що Дмитро Саламатін, він був тривалий час громадянином Росії. І навіть коли він вже балотувався в депутати, там у нього, по-моєму, не вистачало років проживання в Україні. У нього сім'я проживає в Москві. Скажіть, будь ласка, от тоді багато говорили про те, що в такій стратегічній галузі, як експорт зброї, експорт озброєнь, та з'явилася людина, яка може мати якийсь зв'язок з Росією. От за ці 4 роки, там 2 чи 3 він був, потім його заступник там всі ці роки. За вашими спостереженнями, чи відбулося якесь, скажімо так,
не хочеться займатися конспірологією, але чи є якісь ознаки того, що от ця галузь там контролювалася Росією, їй було відомо про це багато, і що Україна від цього якимось чином постраждала? Ну, насправді, я думаю, що у будь-якому разі ситуація виглядає непростою для української армії оборонки, тому що це стосується, от, де зараз усі чільники, які очолювали Міністерство оборони, Службу безпеки, Міністерство внутрішніх справ і сам президент. Вони всі перебувають в Російській Федерації. Тобто це означає, що це є якраз лакмусовим папірцем того, що вся діяльність, яка відбувалася в Україні, вона була контрольована Російською Федерацією. І ми зараз потерпаємо від цього контролю і цього де-факто маріонеткового режиму, який був на весь період, чи не менше оці 4 роки. Це позначилося на боєздатності армії, на спроможності ОПК і на позиціях наших експортерів на зовнішніх ринках. Це правда. А чи, ну, тобто, чи наскільки зараз змінилися люди, які відповідають за всі ці галузі? Розумієте, насправді, що люди змінюються, скажімо так, але не треба робити, це дуже важливо, але навколо людей має сформуватися команда, а потім ця команда має реалізувати стратегію, щоб відновити позицію, наприклад, на ринку там Алжиру, чи там Єгипту, чи інших країн, чи того ж Іраку, нам потрібно щонайменше 3-4 роки попрацювати, власне кажучи, в нуль, щоб вже потім вийти на нормальні прибуткові речі. Так от, таке враження, що нам доведеться на окремих ринках знову працювати певний час в нуль, аби потіснити конкурентів, які позанимали наші ніші. Це той виклик, який доведеться вирішувати і спецекспортерів, і Укроборонпрому, і всім нашим державним структурам. Але ми не можемо одночасно займатися і зовнішніми ринками, і внутрішніми ринками. Так що думаю, що питання для Укроборонпрому дуже складне, як, власне, для всіх наших спеціальних експортерів. Ви кажете про конкурентів, які позаймали наші ніші. Це переважно Росія чи не лише? Лева частина наших експортних контрактів була орієнтована на ринки Азії і Африки. Там працювали росіяни, з якими ми конкурували, але за цей час дуже потужно представляє свої можливості Китай. І на цих ринках ми мусимо конкурувати з Китаєм, але нам складно, тому що Китай поставляє свою військову техніку і дає на 10 років наперед країні-покупцю безвідсотковий кредит на закупівлю цієї техніки. А ми продаємо техніку, ми кажемо, хлопці, от ми вам поставимо техніку, але ви нам дайте аванс, ми зробимо, потім віддамо цю техніку, потім ви нам зразу заплатите другу частину. І такий дисбаланс не дозволяє суттєво ускладнює наші експортні позиції в порівнянні з тими ж китайцями, які дають і техніку, і гроші для її купівлі, і не вимагають продовж 10 років відсотків за цю техніку. Тобто нам дуже складно буде на зовнішніх ринках, тому що за ці навіть 5-6 років ситуація Азії і Африки суттєво помінялася. Ну, більше того, репутація України в виконанні контрактів, на жаль, за останні роки трошки постраждала. Іракський контракт, та найбільший, який Україна отримала. Так. Є такий. І ця зона так само відноситься до зони діяльності колишнього керівника Укроборонпрому пана Соломатіна і його дій, пов'язаних з витісненням тих посередників, які забезпечували цей контракт. Там є окремі питання до технічних деталей контрактів, але питання ідеологічного плану, коли порушуються базові домовленості в трикутнику продавець, покупець і посередник. Я зараз трошки розширю контекст, бо ми знаємо, про що ми говоримо. Йдеться про іракський контракт. В 2008 році, здається, Україна отримала цей контракт. Це було 500 мільйонів доларів. Це було найбільше. Йшлося про 400 з чимось БТРів, 420 БТРів і 6 АН. 32 з опцією розширення цього контракту майже до мільярдного виміру за рахунок постачання, в тому числі, наших танків і засобів враження, які виготовляє Україна. Тобто це була дуже велика опція за сприяння американської сторони в рахунок певної плати Україні за дії по Іраку і відправки нашого контингенту. Там загинули українські військові, і за це, ну, скажімо так, не те, що за це, не напряму, але Україна отримала можливість переозброїти армію за рахунок цих 420 БТРів. 4 ми могли запустити виробництво таке конвейерне, так зване. І власне, ми його запустили просто там.
І після перших кількох партій, наскільки я пам'ятаю, вже змінилося керівництво державі, перші ще партії відправлялися за... Це 8 чи 9 рік було ще за Ющенка, ну, принаймні, а потім, коли прийшов Соломатін, була така ідея, що завжди є посередник між покупцем і продавцем. Це була американська компанія, яка бере частину, близько 10% від контракту. Коли прийшов Соломатін, звісно, достеменно це дізнатися важко, але принаймні з того, що писала медіа, українська правда, про те, що прийшов Соломатін, поїхав в Ірак, умовно кажучи, і сказав, що а давайте... Приберемо посередника, він нам не потрібен. Відповідно, так як американці давали на це гроші, а посередник американський, виник скандал. І Україна не закінчила цей контракт, він зараз якось висить в повітрі, ми та щось виконуємо, щось не виконуємо, нам відправляли назад ці партії. Взагалі, який стан зараз контракту? Він не закритий? Не закритий. Іракська сторона офіційних претензій не висловлювала. І де-факто Україна зберігає потенціал для поновлення виробництва цих батеріїв. І я думаю, що навіть певного часу, буквально місяців 6 тому, виникало питання певних компенсаційних поставок до Іраку іншої техніки, щоб це питання закрити і далі продовжити співпрацю з Іраком. Так що думаю, що поки що для мене це, ну там, я знаю деталі різні, але поки що скажу, що контракт йде в такому складному форматі, і обидві сторони шукають оптимальний вихід. Тобто передача частини там БТРів 4 до Національної гвардії – це проміжний елемент, але він скоріше має питання знизити навантаження на «Укроборонпром» в цьому питанні, але він, ну, лише опосередковано має питання до завершення контракту з Іраком. Там питання ще, ну, обговорюється. Добре, ми будемо сподіватися, що зі зміною влади ми матимемо поменше або зовсім не матимемо російських агентів впливу у цих дуже чутливих, делікатних галузях, як торгівля зброєю, як взагалі озброєння. Я дуже вам дякую. До нас в гостях був Сергій Згурець, військовий експерт консалтингового компанії Defense Export.